У 2-й годині ночі задзвонив домашній телефон. Я підняла слухавку. Знервований голос хлопця почав говорити, що «Ало, мама, мама, це я, плаче, я попав в аварію, терміново потрібні кошти». Я зразу сказала, що в мене маленька дитина, якій 2 роки, що ніякої мами. Тому ми одразу догадалися, що це, ну, що це є обман, що люди хочуть викачати гроші. А от Ганна Григорівна Ткачук, на жаль, тільки на ранок зрозуміла, що віддала свої заощадження шахраям. Вночі до 75-річної пенсіонерки зателефонували. Чоловічий голос, дуже схожий на голос сина, повідомив. Ну так плаче, точно мій Валерка плаче. І каже, мам, я попав в аварію, я збив людину. Значить, повірила, думаю, може він чи в міліції, чи де. То розрішили йому, щоб до мене там подзвонив. І так я повірила. Словом, аби вийти сухим з води, потрібні гроші. Далі слухавку взяв інший чоловік, відрекомендувався поліцейським і підтвердив, що для залагодження ситуації потрібні кошти. Ганна Григорівна сама розповіла, що має 500 євро на чорний день. Тоді шахраї швиденько домовилися зі старенькою про зустріч біля церкви. Дивився, вже відти б'є заря, машина вже відти, витку. Я туди той, стою, їде, біла така машина. Під'їжджає, як до церкви фіртка, а я стою на, таки на шляху. Виходить, я від Сергія Артемова, того, Івановича. Я кажу, тако маю їх у торбинці, тих 500 євро. Кажу, на, хочеш, читай, хочеш, не читай, тут так. Він взяв від мене гроші, сів в машину, вони поїхали, я пішов. Пенсіонерка зателефонувала сину лише на ранок. Я туди як тому подзвонила, а він кричить до мене, ти чого до мене не подзвонила? Він каже, туди до мене, Валерко спит у Києві, свята в Колодівці, а ти віднесла 500 євро. Туди я вже поняла, а зразу я все рівня думала, що це такі люди якісь добрі, що хочуть допомогти. Як з'ясувалось згодом, тієї ночі шахраї телефонували до 8 жителів села. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про шахрайство. Нині поліціянти намагаються встановити особи псевдоколег-аферистів. За скоєне їм світить до 3 років позбавлення волі. А тим часом населення вкотре попереджають бути пильними, перевіряти тривожну інформацію і не віддавати гроші незнайомцям. Юлія Стафурова, Кам'янець-Подільський район, для інформаційного випуску.